Тополя. Народна легенда. Колись була тополя дівчиною. Налетіли на село турки. Старих порубали, молодих у полон забрали. Іде в невільничому гурті дівчина. І кожен крок її дедалі важче дається, бо веде він далі від рідного дому. Уночі стомлені бранці поснули, заснула і варта. Тільки дівчина не спала, тихо звільнившись від пут, утекла. А на світанку, коли зовсім мало залишилося до села, де могла сховатися від ворога, побачила за собою кінну погоню. «Батенько степе, поля рідні, порятуйте мене!» Біжить і благає. Ще трохи, і вхопить її за коси вершник. Ось уже вхопив. Та рука сковзнула з гілки, бо за мить одну обернулася дівчина тополею. Так і стоїть тепер край села.